Спочатку догана, а потім і звільнення. Вчительку, яка кричала на учня у 18-му ліцеї Рівного, звільнили. Сталося це після того, як в мережі з'явилося відео, відзняте до інциденту, де та вчителька б'є учня. Враховуючи виявлені недоліки, вже оголошено догани директору закладу та заступнику директора з навчально-виховної роботи, відповідальної за організацію харчування у закладі. Причиною, точніше, є опубліковані відео. Ми, коли я давав коментар, було відео, на якому вона словесно ображає, непедагогічно висловлюється. Але потім було третє відео, на якому вона вчиняла, по суті, фізичне насильство, тобто била дитину. Спілкування з директором, з заступником, управління освіти для себе зробило висновок, що це не вперше, і десь вчителька собі насправді це дійсно дозволяє.